цікаво, бо цей табір якраз є підсумком нашого попереднього навчального року в нашій онлайн-катехетичній школі при живому телебаченні «Промінь світла». І цікаво, бо ми завжди дітей бачили, знаєте, в такій картинці, тобто бачили їхні обличчя, навіть могли з ними поспілкуватися після ефіру і під час ефіру, але тут ми можемо до них доторкнутися, тобто ніби з ними поспілкуватися, відчути їхні емоції, їх обняти, це дуже класно. Коли ми побачилися вживу, я спочатку навіть до кінця і не повірив, що я справді їду на табір, а не сиджу за комп'ютером і не дивлюся в прямокутник, де є брати. І коли ви вкладаєш отак дітям щось важливе про Бога дистанційно, бракує цієї теплоти, тобто, щоб доторкнутися, дати 5 дитині, провести разом з нею час. І справді дуже класно, коли влітку є така можливість поїхати в гори, зараз ми є разом, Яремче, від нашої катехетичної онлайн-школи, і ми разом з дітьми, яких ми викладали дистанційно, ми зараз з ними класно проводимо час. В цьому просто є неймовірність. Хоча це мій перший табір, але я думала, що це буде все набагато важче. А навпаки, тут дуже було легко. В християнському таборі, в розпорядку, ви коли підійдете до дошки оголошень, там зможете побачити такі пункти, як сповідь, духовна розмова, літургія, молитва. Вони кожен день, як не тут, можуть кожен день приступати до святого причастя, можуть сповідатися. От є діти, що чуть не кожен день приходять, знаєте. Мені завжди важко шукати нових друзів, тому що, не знаю, якось. Ну, я тут знайшла багато друзів, вони їм підтримують, то я думаю, що це справжні друзі. Така собі солянка із всіх частин, з різних частин України, навіть з-за кордону. Попри те, що це діти українці, та все одно вони ніби з різних середовищ, і це дуже круто. Є пільгові категорії, так, і діти, які постраждали від війни, які діти, батьки яких воюють чи вже загинули, є такі діти. І також цікаво, бо вони додають такий в наш табір таке пригадування в тому, що відбувається в нашій державі. Попри те, що навіть протягом нашого табору 2 чи 3 рази лунала повітряна тривога, ми все-таки попри те, ми працюємо. Нас тато на війні в Бахмуті зараз, то з ним дуже важко зв'язатися. Та от. Він дуже рідко дзвонить. Дуже. Мені подобається в тому дуже сильно в таборі. Найкращий табір. Так. Це самий найкращий, в якому ми були. Так, нам дуже подобається тут. Я би ще приїхала. Дуже люблю дітей. Вони додають енергію, навіть коли ти втомлений, коли ти йдеш спати в другій ночі, тому що ви плануєте день наступний, але все одно ти стаєш зранку і всі тобі кажуть доброго ранку. І це так приємно, особливо коли тебе після дня обнімають і дякують тобі, що було дуже класно, що їм дуже сподобалося. На останні дні вже не хочеться звідси навіть їхати. Враження. Ну, найбільше таке враження, це я бачу плоди по святій літургії. Особливо діти розуміють, що таке сповідь. Вони розуміють, що треба піти до сповіді і треба прийняти Євхаристію. І в цьому вся є ця неймовірність. Та, ми також не ставимо за мету на таборі, щоб діти ставали зразу ангеликами, знаєте. Ми їм показуємо, що важливо є старатися. Старатися, що не проблема, навіть для того є і сповідь, що пробуємо. Піднімаємося, знову встаємо, прямуємо разом з Христом до неба. І, власне, в нас девіз табору також є, звучить, що куди ми йдемо, запитується, і відповідаємо, мандруємо з Христом. Куди ми йдемо? Мандруємо з Христом!